ЄС може запровадити санкції проти Угорщини. Відповідний проект постановили в Європарламенті. В Брюсселі занепокоєні порушенням Угорщини основних цінностей Євросоюзу. Йдеться про закриття громадських організацій, наступ на свободу слова, порушення прав біженців і виселення ромів. Питання мають розглянути на комітеті з громадських свобод у червні, після чого у вересні його винесуть на голосування парламенту. Угорщину, зокрема, можуть тимчасово позбавити виборчих прав у Раді ЄС.